10 установок Starlink передав Закарпатській області Львівський IT-кластер. Наявність установок дозволить забезпечити доступ до інтернету у випадку виникнення проблем. Ми ж прекрасно розуміємо, що в будь-який момент може обірватися звичайний інтернет, мережа, перебитий кабель або ще які деякі дефекти. І це дасть можливість нашій критичній інфраструктурі працювати навіть в режимі того, якщо повністю буде відключений інтернет. Цей інтернет не можна ні відключити супутникові, ані зламати. Тому Starlink може забезпечити нам можливість працювати навіть в таких умовах. І наша критична інфраструктура може бути забезпечена швидкісним і якісним інтернетом. Пріоритетними є об'єкти критичної інфраструктури. Їх в першу чергу забезпечать установками Starlink. Тероборону нашу, забезпечувати поліцію, патрульну поліцію, ДСНС, Держспецзв'язок, військові адміністрації. Ну, тому що звідки, де найнагальніша є потреба. Потім також хотіло би забезпечити всі наші структури, так як обласні лікарні, районні лікарні, забезпечити військомати, щоб ми могли бути постійно на зв'язку. Проект реалізовує спільно з компанією SpaceX в рамках програми по забезпеченню додаткового екстреного каналу зв'язку. Львівський IT-кластер передав термінали Львівській та Закарпатській області. У майбутньому планують долучити інші області. У нас дуже проста мотивація. Це, в першу чергу, безпека цих регіонів, де перебувають представники нашої галузі. Від початку нападу Росії на Україну велика кількість людей була релокована з інших міст України, зокрема і у Закарпатську область. Тому ми бачимо для себе певний пріоритет, щоб там, де перебувають наші представники, так, нашої індустрії, ці регіони були максимально безпечними для їх перебування. Наявність зв'язку інтернету, тобто додаткового каналу, екстреного каналу інтернету, це якби пряма складова власне питання безпеки. Відсутність зв'язку може нести пряму загрозу функціонування критичної інфраструктури області, тому наявність терміналів – превентивний захід для захисту та забезпечення роботи важливих об'єктів. Раніше установки отримало Мінцифри. В основному їх надали центральній, східній, північній та південній території України. Ми не повинні забувати також і про тили. Тут для того, щоб не навантажувати, тобто не брати участь в розподіленні цих старлінків, які завели Мінцифра, ми вирішили закупити, тобто ці старлінки, і додатково їх кількість збільшити, так, тобто і не претендувати на ці, що фактично там безкоштовно отримує Мінцифра, так, тобто тим ми такі якби дві добрі справи робимо. Ми не беремо старлінки, які централізовано завозить Мінцифра, тому що ми кажемо, що вони більш потрібні в містах, де йдуть бойові дії, так. Але ми розуміємо, що ми не можемо залишити західну частину України без бекапу інтернету, і тому ми їх завозимо, закупляємо самостійно. Наразі на Закарпатті 17 старлінків. За останній тиждень 7 установок надало Мінцифри, а 10 – Львівський IT-кластер.